І хотіла би вам порекомендувати придивитись уважніше до замороженої ікри від Аляски. Вона продається у різних об'ємах і кількості. Для того, щоб вона, щоб виставити її на стол, має пройти такий самий процес дефростації. Тобто ви виймаєте її з морозилки, ставите в холодильник і ретельно пильнуєте за тим, як вона перетворюється з замороженою на ось таку чудову, наповнену, абсолютно натуральну ікру. При дефростації до ікри не додаються ніякі додаткові інгредієнти, ані сіль, ані нічого. Тут у Сільпо ми робимо так само. Якщо ви бачите у вітріні ікру від Аляски, то знаєте, що це дефростована ікра саме з морозилки. Моя власна порада і мій власний досвід каже, що ікра – це не тільки святкова трава. Я не знаю, мене мама в дитинстві привчала до того, що це дуже корисно, і вона мала рацію, тому що ікра і є тим самим суперфудом. Вона корисна не тільки для дітей, скажу я вам, а й для дорослих. Тому я, якщо в мене є такий настрій або нагода, їм її, наприклад, на сніданок разом з омлетом, або з крім-чізом тим самим. Це одне, до речі, з найкращих поєднань. Свіжий хліб, свіжий багет, такий вершковий сир і трошки ікри. Якщо ви любите щось з водоростів, наприклад, чука чи щось таке, це теж буде при нагоді. Смачного!